Ці квіти ніколи не торкалися землі і не бачили сонця. Їх вирощують методом гідропоніки в одному з будинків Нью-Йорка. Усі культури екологічно чисті. Тут ростуть їстівні квіти і мікрозелень. Світлодіодні лампи дають рослинам чудове світло цілий рік. Ми також ефективно використовуємо простір. У цьому маленькому приміщенні площею 365 квадратних метрів ми вирощуємо сільськогосподарські культури, які б могли зайняти ціле поле. Свою продукцію ферма продає найкращим ресторанам міста. У цій галузі вона має перевагу перед іншими постачальниками, які привозять товар із Каліфорнії або Ізраїлю. Ми збираємо врожай і постачаємо його того ж дня. Він не їде у вантажівці і не лежить у холодильнику. Він суперсвіжий, тому кухарі бачать різницю. Рослини повинні бути ідеальними. Шеф-кухарі – найприскіпливіші покупці. Доводиться шукати навіть мікроскопічні недоліки, бо шеф-кухарі вимагають від мене. У них досвідчене око і вони дуже прискіпливі. Ми повинні бути впевненими, що не підведемо їх. Шеф-кухарі ніколи не бояться сказати, що незадоволені. Утім, претензій до ферми в кухарів немає. Кожна страва має бути охайною і бездоганною. Ми просимо постачальника привезти зелень і квіти певного розміру. І щоразу нам продають ідеальний товар. Я довіряю їм, оскільки в них усе якісне і бездоганне. Тому ми і працюємо з ними. Кур'єри доставляють замовлення на велосипедах або на метро. Так ферма допомагає берегти довкілля. Проєкт стартував торік. Тепер компанія планує створити такі ж ферми в інших містах США, а потім і за кордоном.